З 12 березня Іран у північній частині Індійського океану розпочинає морські маневри, що отримали назву «Морський пояс безпеки 2024», у яких беруть участь так звана Російська Федерація та Китай. Навчання відбуватимуться в Оманській затоці та триватимуть декілька днів. З боку так званої Російської Федерації у цих навчаннях беруть участь ракетний крейсер «Варяг» та фрегат «Маршал Шапошников». Китай направив есмінець «Урумкі», фрегат «Ліну» та судно забезпечення. Іран відправив понад 10 кораблів, катерів та суден забезпечення. Оманська затока відіграє ключову роль у проведенні навчань, оскільки сполучає Аравійське море з Індійським океаном та транспортує близько 20% всієї видобутої нафти та газу у світі. Необхідно також відзначити, що російський ракетний крейсер «Варяг» та китайський есмінець «Урумкі» увійдуть до цих навчань як найбільші кораблі. Це особливо помітно на тлі флоту Ірану, який має обмежені можливості щодо надводних кораблів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.